Відносини Японії з Заходом протягом тривалого часу були, м'яко кажучи, складними. В епоху Едо Японія повністю закривається від світу. Основною причиною цього закриття стає страх стати колонією Заходу та втратити власний суверенітет. Саме тому Японія закриває свої порти, для того, щоб не допустити невигідної торгівлі та, як результату, витоку ресурсів з країни. Але колоніалізм не поширюється виключно через економіку і мусить мати під собою ще й культурну основу. Адже саме своєю культурною перевагою та вищістю колонізатор часто виправдовує правомірність своїх дій стосовно колонізованого. Саме тому Японія закриває не тільки свої порти, а й активно бореться з християнством як основою західного світогляду та культури. Виганяє з країни іноземців та намагається викорінити ті елементи західної культури, які вже встигли проникнути в японське суспільство. Протягом наступних кількох століть Японія живе у власній культурній бульбашці, аж до вимушеного відкриття в другій половині 19 століття. Японія, не маючи іншого вибору, погоджується бути відкритою та починає активно вступати в економічні та культурні контакти з Заходом. Мало що змінюється і після реставрації Мейджі, адже імператор разом зі своєю командою, хоч і намагається переглянути невигідні для країни договори, у культурному плані стає на шлях ще більш активного зближення з Заходом. Ми будемо разом, я знаю, таких як я не буває. У перші два десятиліття після реставрації Мейджі Японію охоплює ейфорія від усього західного. Почалась вестернізація, тобто запозичення європейського чи північноамериканського способу життя. Вестернізація поширюється в областях економіки, освіти, культури, політики та побуту. Допомагали в прагненні до вестернізації іноземці, які приїжджали до Японії в якості радників. Європейські дипломати також заохочували вестернізацію Японії та вели перемовини стосовно реформ, що мали наблизити країну до Заходу. Так, Британія, наприклад, погодилась на перегляд деяких невигідних для Японії положень в обмін на припинення переслідування християн. Алло, я так скучала, ну давай все начнем сначала. Але самі японці також не відставали, та ті з них, які особливо захоплювали Заходом у всіх його проявах, готові були без заохочення піти на іноді доволі радикальні кроки. Так, наприклад, міністр освіти Морі Рінорі настільки захопився західною культурою, що запропонував відмовитись від японської мови та писемності. А Іноуе Каору закликав відмовитись від традиційного рису на користь хліба і перейти від кімоно до європейського вбрання. Але якщо такі радикальні прозахідні кроки так і не знайшли підтримки серед значних мас японців, то більш помірковані кроки до вестернізації все ж знаходили позитивний відгук як серед політичної верхівки, так і серед звичайних громадян. Вуличні ліхтарі, залізниці, друковані видання, сигарети і турнюри – все це майже абонементно стає частиною повсякденного життя японців. Західні звичаї та традиції за замовчування починають вважатись кращими та протиставляються всьому східному, яке починає вважатись пережитком минулого. Традиційні свята починають святкувати на європейський лад, вестернізується і мистецтво, живопис приобретає європейські техніки і сюжети, а архітектура стає схожою на європейську. Тобто всі побутові аспекти життя японців зазнали впливу вестернізації. Траплялись навіть випадки, коли знищувались історичні пам'ятки та стародавні храми. Але змінюється не тільки побут, а й світогляд японців. Панівними ідеологіями стають лібералізм та індивідуалізм, які були традиційно абсолютно непритаманні японцям. Ідеології та моральні норми попередніх епох розцінюються як застарілі та іноді навіть варварські. Видаються праці європейських філософів, таких як Руссо, Гегеля та інших.
з'являється навіть девіз «Піти зі Сходу та приєднатися до Заходу», який знаменує нову епоху розвитку японської культури. Вестернізація Японії відбувається не тільки на побутовому рівні, а й на державному. Прийняття натхненої Заходом Конституції, створення парламенту. Через військові, освітні та соціальні реформи прозахідні члени уряду також намагаються привнести до Японії західні традиції. Японці намагались стати західними людьми, щоб продемонструвати свою невідсталість від решти світу. Так, перший прем'єр-міністр Японії Іто Хіробумі писав після своєї експедиції до Європи наступне. Політичні системи, звичаї, освіта, медицина, оборонне виробництво Заходу перевищують східні, тому наш обов'язок – перенести на японський ґрунт західну цивілізацію, прагнути до прогресу, аби наш народ швидко став в рівень з цими територіями, день і ніч старатися та вчитися. Таку повальну відкритість до західного життєустрою можна пояснити тим, що японці, відкрившись для світу, почали асоціювати технічний та економічний прогрес західних країн з їх культурою, не розділяючи ці дві сфери життя. Тому задля досягнення економічного процвітання вони вважали за потрібне трансформувати свою культуру, адже стагнація Японії, за цією логікою, була викликана не завідомо нежиттєздатною політикою ізоляціонізму, а старим укладом життя. Також можна припустити, що в період життя в ізоляції японці не мали потреби постійно шукати своє місце у світі та відстоювати свою ідентичність, тому ці навички цілком могли пригнітитись. Та все ж, коли під кінець 19 століття Японія таки досягла своїх економічних цілей і стала в цьому плані майже на рівень з західними країнами, вона почала відчувати, що на цьому шляху було щось втрачено. Занепадають традиційні ремесла, забуваються звичаї, традиційні культурні практики маргіналізуються, через що майже зникають. Саме в цей час популярності починають набувати прихильники освіченого націоналізму, що пропагують розділення економічної сфери життя, де, як вони вважали, переймати західний досвід індустріалізації все ще необхідно, і культурну сферу життя, в якій Японія, на їх думку, могла б впоратись і без допомоги. Противники вестернізації існували і раніше, як серед політичних сил, так і серед громадських рухів. Можна згадати ту ж організацію Гейноша, яка пропагувала націоналістичні та імперіалістичні ідеї. Але в такому повальному пориві вестернізації подібні організації не знаходили великої підтримки, тож давалися до тероризму та насилля задля привернення уваги до себе, що ніколи не додає підтримки. Тепер же, коли швидке проникнення в життя японців іноземних речей та ідей починало викликати острах того, що якщо надалі зближуватися з Заходом такими темпами, то Японія може, власне, перестати бути Японією, а японці можуть втратити свою ідентичність, починали поширюватись і набирати підтримки скептичні погляди стосовно вестернізації. Протягом тривалого часу Японія була затьмарена всім тим, що може запропонувати їй Захід, і просто не бачила, чим вона сама може бути цікава як Заходу, так і самі собі в культурному плані. Зламати це переконання допоміг частково сам Захід, який не чекав, поки Японія щось запропонує, а сам брав і надихався її культурою, її історією та її мистецтвом. Європейські імпресіоністи надихались японською традицією композиції та використанням кольору. Японські традиційні техніки декоративного мистецтва стають натхненням для створення оздоблення в європейських оселях, а японські філософські вчення також починають поширюватись Європою і знаходять там свій відгук. Побачивши це, Японія починає усвідомлювати свою унікальність та неповторність. Тепер звертає свій власний погляд уже всередину себе, намагаючись знайти ці джерела своєї культури, які допоможуть їй не втратити себе і відновити пошкоджену ідентичність уже у трансформованому японському суспільстві. В цей час починають відроджуватись певні призабуті традиції. Ті ж, до прикладу, бойові мистецтва, які були маргіналізовані в пориві вестернізації, повертаються у вигляді трансформованого під новий уклад життя дзюдо, яке поєднує традиційне та нове в японському світогляді. Тут також, як не дивно, поштовхом до усвідомлення своєї власної ідентичності в Японії стають ті ж товариства по типу товариства 1873, яке було засновано Моріарі Норі, та подібних йому, які були загалом прозахідними та мали на меті принести західні традиції науки в Японію. Але як результат почали дослідження саме японської культури, що ще більше запалив процес японської самоідентифікації.
це й було проявом того самого освіченого націоналізму. Також починає посилюватись інтерес до стародавньої історії України. Було створено археологічне та антропологічне товариство. Тоді ж почалася робота з опублікування історичних матеріалів і документів Японії, зокрема матеріалів з історії Японії та зборів древніх історичних актів. Японія нарешті розуміє, що вона може зберігати свою власну культуру, при цьому не втрачаючи здобутків у політичній та економічній сферах. Знову реформується і система освіти, яка тепер містить більше елементів притаманних саме японської культури. Все це та інші заходи допомагають японцям нарешті віднайти свою нову ідентичність та своє місце у світі. Вони зможуть, а завдяки цьому, трансформувати свою країну, не забувши при цьому про те, ким вони є.